довгий і досить важливий. Ми сьогодні хочемо відмітити тих студентів, які приймали активну участь у житті нашого училища. Грамотою нагороджується випускниця Сухомлинова Лілія, група 45, відділення виховання справи, за активну участь у художній самодіяльності та суспільному житті. Грамотою нагороджується Гусак Дмитро, група 43. Випускниця групи 40 Маслобоєва Таїсія. Грамотою нагороджується Зінятуліна Катерина, група 38, відділення формаційне. Грамотою нагороджується Демененко Василь, група 214. Винокурова Марина, група 46. Богачук Євген, група 45. Таран Максим, група 45. Кішенко Петро, група 45. Толкаченко Валентина, група 320. Бридинська Інна, група 41. Омельченко Настя, група 41. Гончаренко Ірина, група 46. Не жалійте тут смотреть. Тагієва Тава, група 43. Витичак Павло, група 311. Грамотою нагороджується Гавчук Діана. Романова Юлія. Сорокіна Дар'я. Сафонюк Катерина. Фуртін Дмитро. Як ви вже сказали, поруч з вами були ваші батьки завжди. Ми сьогодні висловлюємо щиру подяку всім батькам, всіх наших випускників. Але хотілося б відмітити деяких. Подякую нагороджується Старкова Наталія Володимирівна, адміністрація колективу Одеського обласного базового медичного училища висловлює вам щиру подяку за добре виховання доньки. Дякуємо за підтримку і активну участь у житті училища. Грізнова Олена Михайлівна. Ніколішина Оксана Васильівна, Ніколішина Олег Григорович. Маслюк Алла Миколаївна.
Медведева Наталья Борисовна. Лавринова Олена Миколаївна. Яковіє Олександрівна Яковій Сергій Володимирович.